Мене звати Вадим Чужда. Сьогодні я буду вести з вами Smart Talks. Буду розповідати вам Smart Talks, звичайно. Значить, коротко про себе. Це я. Значить, я вже 3 роки працюю в компанії Smart Business Data Scientist, Data Science інженером, точніше. За цей час працював я і в сферах предсказательної аналітики, і Computer Vision, і інших проєктів, але все-таки основна моя спеціалізація – це якраз таки Computer Vision. Це і задачі класифікації, сегментації, детекції, трекінгу і, в принципі, тому подібні інші задачі. Ось. І сьогодні я хочу поділитися з вами інформацією по такій темі, як Image Quality Assurance. Давайте перейдемо трошки до плану, розповім, що за чим у нас сьогодні буде. Почнемо ми, це було неочікувано, з актуальності цього питання. Власне, чому така задача стоїть, як її деякі пробували рішити на протязі років і тому подібне. Коротко про це пройдемося. Далі приступимо до класифікації метрик. Можу спойлернути, їх там дуже багато, тих класифікацій. Через це, я думаю, варто розглянути це питання детальніше, щоб коли хтось міг починати, як я, наприклад, коли починав, я мав проблеми з тим, щоб зрозуміти, що за чим іде, куди мені звертатись, яка метрика до якого класу належить і в які задачі їх можна використовувати. Я пропоную також часто розглянути класифікації, щоб можна було трошки з цим краще розібратися. Далі, як ви можете побачити, вже є тут два класи, з якими будемо сьогодні гратись. Це Full Reference Metrics і No Reference Metrics. В розділі з Full Reference Metrics ми розглянемо MSE, PSNR і SIM. Вони, по суті, базові. Я розкажу коротко про їхню суть, і плюси, і мінуси, і покажу деякі приклади зображень, як вони відпрацьовують. Ну і розповім, звісно, чи використовуються вони в нас і яким чином. Потім перейдемо до No Reference Metric, це буде BRISC і NIMA. Також зразу скажу, що BRISC – це, по суті, SVR, це Support Vector Regression. Він розглянув, скажімо так, такий підхід з фічами, скажімо так, до класифікації зображень і не класифікації, а на визначення якості зображень. Розглянемо NIMU, це вже, власне, сама нейронка, яка пробує предіктити якість зображень, базуючись, грубо кажучи, ще на їхньому візуальному вигляду. І покажу короткий приклад по NIMI, як швидко вона працює, які має особливості, і по тому, чи справді так, як автори стверджують в цьому пейпері, вона добре генералізована і немає необхідності її переобучати кожен раз під нові приклади. Так, почнемо з актуальності. Напевно, найвідоміша фраза в Data Science, напевно, після всякого Сіраджа і прочого, це garbage in, garbage out. Під точно таким самим лозунгом, можна сказати, проводиться і задача Image Quality Assurance. Почну з такого невеличкого вступу. Під час наших проєктів нам час від часу потрібно проводити певні експерименти. Ми, допустимо, вже обучили першу первоначальну модель, далі ми вибираємо якийсь условно тестовий датасет, який зазвичай вже розміщений, готовий, просто модель його не бачила. І на ньому перевіряємо деякий набір гіпотез. І одного з разів, чи не одного, ми вже деякі краски проводили, але таким показательним прикладом було, коли ми проводили аналіз, як впливає якість зображення на точність прогнозів моделі. Самі можете здогадуватись, що впливає і сильно. Для мене просто насправді був сюрпризом, вона впливає не настільки сильно, як я очікував. Значить, що ми зробили? Ми взяли датасет тестовий, точніше кусочок тестового датасету, щоб на всьому не тестити. Поділили його на 2 частини, на якісні зображення і неякісні. Якісні розміщала людина, при цьому у нас було прохання до людини розмічати, скажімо так, зображення можна розмічати по якості не тільки як технічна якість, тобто це блюр, нойз, тому подібне, а як естетична якість, тобто це гарність там, світанки, заходи сонця і тому подібне. Частина до неї була прохання не відволікатися і зосередитися чисто на технічних ознаках, тобто якщо там якесь засвітлення попадає на фотографію, то відносимо його до неякісних. Таким чином вона розмітила 2 сабсети, по суті, з тестового датасету, і пустили ми на них модельку, яку вже ми тоді взяли ледь не в продакшені,
і подивилися, які у нас вийшли скори мап на цих сабсетах. Значить, доволі цікаво виявилося, що різниця склала лише 7% в мап. Для мене це було здивуванням, що це доволі мало. Все-таки неякісні фото виглядали отвратительно. Але в той же час, якби клієнт таке почув, він би навряд чи обрадувався, що дивись, ми знайшли сабсет, на якому в тебе на 7% гірша точність. Це, напевно, отримали по голові. Ось. Звісно, можна вирішувати цю проблему, я вже потім перейду до неї поступово. Але на той час ми вирішили подивитись, щоб не розміщати весь тестовий датасет, не розміщати, не подавати на Evaluate і не розміщати в плані якості його. Ми вирішили подивитися, чи є вже якийсь ресерч на цю тему, і знайшли прикольний пейпер. Це Understanding How Image Quality Affects Deep Neural Networks. Це у нас Семюел Доч і Ліна Карам з Arizona State University. Сам пейпер відносно старий, 16-го року. Але тим не менше, скажімо, підхід, який там використовувався, дозволяє все-таки оцінити, як навіть зараз впливає якість зображення на предікти моделі. Що це, власне, за пейпер, що це за люди, що вони зробили? Ці люди взяли 4 найпопулярніші на 16-го року архітектури, моделі, відповідно, з вагами вже прямо в соревнуваннях, які тоді все виігрували. Це кафе, VGG CNNS, GoogleNet і VGG16. І взяли тестовий датасет, якого також моделі не бачили, прогналися, скажімо так, деякими, можна сказати, їх аугментації, чи distortion їх ще називають, тобто зміни оригінального зображення. Вони використовували blur, noise, контраст, JPEG і JPEG 2000 compression. І вони вирішили подивитися, як вплинуть ці компрешени на результати моделі, що вона видавала, власне. І, наприклад, як ви можете додатися, модель почала помилятися з певними модифікаціями. Наприклад, ви бачите цього персидського кота, оригінальне зображення, модель розпізнала його абсолютно вірно, персидський кіт. І в Африці персидський кіт, тим не менш, якщо додати трохи блюру, вже модель починає казати, що це іграшковий пудель. Добавили трохи шуму, це модель вже каже, що це чоу-чоу. Напевно, це потяг так визначається. Як не дивно, JPEG, компресія і контраст, причому контраст викрутили так, що насправді людині важко розпізнати, не так сильно вплинули на предікти моделі. Я підозрюю, що це через те, що там, можливо, картинки нормували. Підозрюю, так і було, вони нормувалися по датасету, і швидше за все там такі зображення не сконфужували нашу модель. Так. І я сиділа, картинка доволі показательна, але давайте зацінимо, що видавала наша модель, грубо кажучи, на софтмаксі, прямо, коли вона прогнозила клас зображення. Як бачите, на іншому, на правій стороні, у нас також там кіт, корабель, машина, собака і птаха. В нас, ви бачите, 4 архітектури і 5 типів модифікації зображення. Тобто це розмиття, шум, контраст, JPEG-компресія і JPEG 2000 компресія. І вони використані тут з різною силою, для того, щоб показати як прогресію, як модель поступово починала робити все гірше і гірше. І в нас є тут 4 моделі, які самі отрабатували них цифри під зображеннями. Це значення на софтмаксі для класу, який вона предіктила, але це значення для коректного класу. Тобто це не той клас, який модель в кінці кінців спрогнозувала. Тут не буде той падл і тому подібне. Тут Chrome буде там cat, bot і так далі. Як ми дивимося, наприклад, для блюру, по першому пункті, коли ми подавали оригінальне зображення, це ніяк не вплинуло, грубо кажучи, на предікти. Всі моделі відстрелили з точністю 0,99. Але поступово додаючи показник блюру, ми бачимо, як змінюються оцінки моделі. Допустимо, це якийсь там гаусс-фільтром. Пройшлися по ньому, змінювали отклонення, і в нас вийшло там з 0,99,8 для VGG CNNS, вийшло 0,95, потім на 0,03, потім ще гірше і тому подібне. Оцінки поступово погіршувалися, коли у нас сильно змінювалися наші модифікації зображення. Тому що візуально це все ще можна було розпізнати, що це кіт. Але модель вже починала помилятися. На шумі вийшла прикольна картина, оскільки там, наприклад, та сама модель у VGG CNNS була кращий результат і ще за це правильний предікт.
якраз таки для спотвореної картинки. Але потім ця ситуація знову ж таки прийшла звичний для нас стан, коли воно настільки спотворює картинку, що модель перестає її розпізнавати, хоча людині все ще зрозуміло, що це все ще лодка, це все ще машина там нижче, собака і птах. Відповідно, можемо казати, що моделі благополучно помиляються, якби це не було неочікувано, на спотворених зображеннях. При тому, що в трендсеті, хочу замітити, для цих моделей зображення були як і гарної якості, так і поганої якості. Тобто це не те, що відібрали лише ідеальні зображення і на них обучили. Так само, до речі, і в нашому експерименті ми не проводили якийсь попередній відбір фотографій для навчання моделі, коли у нас отримали 7% мап різниці. Ми взяли чисто оригінальний датасет, який прийшов на від клієнта, і прямо в оригінальному виді його розмітили, де, якщо там можна було щось зібрати, якщо не можна було, ми зразу відкидали. І передали вже навчання моделі. Тобто модель помилялася при тому, що вона навіть бачила ці зображення. Тобто чисто лише наявністю цих зображень спотворених в датасеті питання не вирішується. Отже, 7% це багато для клієнта. Та й для нас насправді. Треба щось з цим робити. Можна спробувати різноманітні гани для того, щоб усунути цю проблему. Це може бути якийсь словний деблюр ган, щоб зняти, якщо у нас блюр. Денойзінг гани є. Де контрасти я, чесно, не зустрічав. Я не шукав навіть їх, ще не певний на рахунок них. Тобто можна спробувати ганами це все пофіксити. Про якість, знову ж таки, промовчу, про те, що збільшується час на скорінг, збільшуються вимоги до желіза, яке буде цей скорінг проводити. Якщо воно, звичайно, там джипушку залокейтить всю, і у нас вилетить весь процес інференсу і тому подібного. І відповідно до цього потрібно якось сортувати ці зображення, при тим подавати їх на гани. Тобто, або гани, бо, до речі, самі простіші математичні операції також є, які дозволяють в певній мірі усунути там блюр, нойс і тому подібне. Якщо вони там розподіл мають звичайно якісь суть. Вам в першу чергу потрібно якось задетектити те, що на цьому зображенні є те чи інше явище, яке потрібно забирати. Але як це зробити? Не посадиш там ураву людей, які будуть ручками це все перебирати, дивитися на кожну фотографію. Це і не автоматизовано, це і питання людської похибки, це питання про те, що, знову ж таки, дуже часто буде плутатися aesthetic quality і, власне, image quality, якби технічне. Потрібно щось автоматизовувати. І, значить, в такому моменті ми вже починаємо переходити до, власне, методів, про які ми сьогодні будемо говорити, оцінки качества фото з допомогою алгоритму. Почнемо з класифікації. Чому почнемо з неї? Оскільки коли я починав розбиратися з цією темою, перше, що я знаходив, я не мав чіткої уявлення, що до чого тут працює, на які метрики мені потрібно дивитися, які методи мені по замовчуванню не підходять. Я цього тоді не розбирав. Колошмати все підряд, і в результаті це було не надто ефективно. Деякі знання навіть, можна сказати, нашкодили на проєктах, оскільки не там юзав, де їх треба було. Як ви бачите, взагалі по класифікаціях є велика проблема, оскільки їх дуже багато. Я навів тут приклади, яких я знайшов, їх тут 7 штук. Всі вони різні, хтось звертає увагу на кореляцію пікселей, хтось звертає увагу на всякі структурні підходи, починає класифікувати метрики, хтось спробує через математичні метрики їх модифікувати. Це все якби круто, але треба знайти щось своє, на своє орієнтуватися. Мені, наприклад, найбільше сподобався варіант, це Wonk and Bovik, це нижній правий кут. Вони використовували три критерії, це Full Reference, No Reference and Reduced Reference Metrics, General Purpose and Application Specific Metrics і Bottom Up and Top Down Metrics. Чому це прикольно? Мені воно зайшло, тому що, як вони самі стверджують, цей поділ не є чітким. І через те можна взагалі не запарюватись. Ти бачиш, грубо кажучи, що так, в тебе цей метод підходить для цього, це, допустимо, з референсом зображення, ти знаєш, тому що за це з референсу, ти дивишся, потім він channel purpose можеш попасти паралельно, і ти вже можеш зорієнтуватися, чи підходить тобі той метод, чи ні. Власне, як ви могли здогадатися, я буду сьогодні говорити в основному про Full Reference, No Reference метрики. Про Reduced я не буду, я з ними не працював. А от з цими двома встиг трохи. Почнемо, значить, з Full Reference. Що означає сам термін Full Reference?
Це означає, що ми маємо орієнтир, картинку якусь, яка буде вступати в якусь орієнтира, і ми маємо відносно неї визначити, наскільки якісне те чи інше зображення. Наприклад, це може бути конвеєр, на якому летять, допустимо, повністю однакові бутилки з усіх сторін круглі, і ми на ньому визначаємо, допустимо, подряпини, заводський брак, іншим словом. Але при цьому там в цеху може мількати часом якесь світло, спишки, і вони можуть спотворити наші результати браку, і ми, грубо кажучи, бутилку, яка ні в чому не винна, пошлемо в брак, і вона там поб'ється, і тому подібне. Ось. І, в принципі, щоб такому запобігати, можна звернутися до Full Reference. Вони мають низку обмежень. По-перше, з тими, з якими я працював, це Messier, PSNR, SIM, вони всі працюють лише з чорно-білими зображеннями. Ось, в принципі, це вирішується тим, що ми можемо кольорове зображення обезколорити і создати копію, послати, і з неї вже приймати рішення кольорово посилати, допустимо, нейронці на опрацювання вже безпосередньо. І деякі з них не нормовані, в плані тому, що вони значення належать не від 0 до 1, а, наприклад, там значення оцінки залежить від розширення зображення. Тобто це може чисто, грубо кажучи, H на V, і воно може це максимальне значення, яке у нас є для оцінки того, що якісна фотографія чи не якісна. Ну і, звісно, саме те, що це full reference, тобто воно жорстко обмежує. Далеко не в усіх випадках, я б сказав навіть, можна мати ідеальний орієнтир фотографію, яка має ідеальну якість, і відносно неї пробувати щось вистраювати. Та й тим більше, якщо в тебе вже є ідеальна фотографія, навіщо тобі пробувати знайти щось серед інших фотографій? Можливо, хіба якщо треба якийсь набір фото, ну, це вже, скажімо так, такі дуже моменти, які звужують область використання цих підходів. Ну, принаймні в моїй практиці так само було. І почнемо ми з самого базового підходу, це MSE в Full Reference. Практично, я думаю, кожен з ним стикався, ще в інституті чи навіть в школі, на уроках в Excel це хтось робив. Ось, і, в принципі, що можна сказати? Цей метод враховує, по-перше, лише піксель, на якому він працює. Ну, це, звісно, усередняється по всім пікселям, але він не бере ніяк структурну інформацію про зображення, воно враховує лише те, що лежить безпосередньо під приціл, куди в нас прилітає піксель, і шукає різницю. Тут, на прикладі, я навів дві метрики MSE і PSNR. PSNR я тут навів, оскільки ми будемо говорити в наступному слайді і про нього. І, окрім того, він, так обратно пропорціональний цьому. Ну, не обратно пропорціональний, там трохи інші залежності, але тим не менше. Він використовує MSE в своїх піднарахунках, і можна побачити, як вони між собою корелюють. Значить, як ми бачимо, найбільше для MSE помилку вказує в нас якраз таки brightness, оскільки brightness повністю змінює всі пікселі. Це не те, що там, допустимо, impulse noise чи пек-артефакт, які участвують лише там, на певному участку зображення. Це повністю змінює повністю все зображення, і через те воно, якби, грубо кажучи, затрагує всі пікселі, крім, звісно, самих пікових темних, і тому воно дає максимальну оцінку. Як бачимо, в принципі, PSNR з ним вже сходиться, тільки тут такий момент, що MSE скейлиться від 0 відповідно до HV, ну, або MN в даному випадку, до речі, тобто це до ширини висоти перемноженої. І ви не можете задати один трешхолд для всіх зображень, хіба що починати, допустимо, їх ресайзити, але знову ж таки, коли ви ресайзите, включається інтерполяція, по яким пікселі починають змінювати свої значення. І таким чином ви знову ж таки маєте всі шанси отримати не ту оцінку, яка мала б бути коректною при використанні оригінального зображення. Ось. Що я сказав? Про те, що MSE часто не має такої чіткої межі, по якій можна відсіювати зображення. Один плюс, що він починається з нуля, ідеальне зображення, тобто, можна сказати, все, що більше 10 пікселів відрізняється, але це вже питання поточності виникають. Ось. До речі, PSNR обмеження зверху немає взагалі, оскільки він зворотній до MSE. Так, і якщо ми зараз подивимося наступний, це у нас якраз PSNR, це Peak Signal to Noise Ratio. Він же хоч в якійсь мірі враховує загальну інформацію про зображення, і як він це враховує, як бачите, зверху у нас є така штука, як Max-E, це максимальна яскравість пікселя. І відносно цього можна хоча б якось сказати про загальне зображення, яке воно має межі і поточності. І знову ж таки, воно чим більше має значення, тим краще, але, як і MSE,
воно доволі обмежене, і я потім покажу приклад з SIEM, і воно не повністю відображає картину, і я би, наприклад, серйозний проєкт не став би використовувати. Звісно, в деяких випадках він може проканати, але є методи покраще. Але він супершвидкий, до речі, легко кодиться. Ну, в принципі, так само, як і MSE легко кодиться. Так, тепер переходити до Structural Similarity. Як бачимо, він же враховує трохи більше інформації про, власне, саме зображення. Воно враховує mean intensity сигналів, standard deviation сигналів, тільки момент він враховує не на всьому зображенні, він враховує це все на вікні. Якщо бачите, там нижче є така формула MS7, це йде середнє по всьому зображенню. Грубо кажучи, у нас є sliding window, яке катається по зображенню, означається для кожного з них 7, він враховує структурні особливості всередині цього вікна, і вже потім ми просто можемо усрідняти і отримати вже загальну оцінку. Метод відпрацьовує куди краще, ніж попередні два. До речі, якщо там когось смущають C1 і C2, це чисто, що у нас, звичайно, в 0 не ушло, нижня частина. І, власне, що мені найбільше подобається тут як демонстрація, це зображення з Ейнштейном. Тут наведений приклад з MSE 7. І, як ви бачимо, забавна штука, всюди, крім останнього, це, здається, у нас іде JPEG Compression, MSE майже однаково, однаково, грубо кажучи. В JPEG Compression лише на 2 пункти відрізняється. 144. При тому ми ясно бачимо, що ці 5 зображень мають значно гіршу якість, і вона поступово погіршується і погіршується. Тобто, що якщо на першому у нас додали невеличкий, навіть важко сказати, чесно кажучи, що там додали, виглядає як легенький блюр. Ось. Ми бачимо просто, що на 5-му зображенні, наприклад, на серйозний блюр вставлений, на 4-му у нас іде шум, на 6-му JPEG Compression, на 3-му контрастність викрутили якусь умовну. І ми бачимо, що поступово, чим більше зображення оригінальне відходить від ідеального, у нас поступово зменшується оцінка 7. При цьому MSE всюди однаково. Ось вам чіткий приклад того, що MSE не варто використовувати, хіба що в крайніх випадках, коли дуже жорсткі загони по ресурсам, наприклад, в тому числі по часі, коли у нас немає часу 7 закодити або десь яким чином його знайти. В той час, як MSE 7 чудово показує, як у нас поступово зменшується і погіршується якість картинки від одиниці, якщо максимум, і до 662. При цьому хочу замітити, що 7 доволі зручно скейлиться від 0 до 1. Можна без значних проблем підібрати трешхолд, по якому зображенню вам підходять чи не підходять. Так, це по Full Reference Images. Як я вже сказав, головний недолік, як на мене, це те, що вимагається власне оригінальне зображення. Оскільки мені, зазвичай, якщо вже є оригінальне зображення в гарній якості, мені його і вистачає. У мене не виникало зазвичай потреби шукати найбільш схоже до цього зображення серед інших. Якщо не рахувати методи, скажімо так, дедублікації об'єктів умовних, коли вам потрібно знайти якраз таке зони, що перетинаються і тому подібне, але і там також використовуються не зовсім такі методи, як тут. Я можу сказати найбільше, вони там не використовуються, бо в мене 7 дав доволі непоганий результат. Там і взагалі іншими методами щось використовувати. От ми поступово дійшли і до No Reference Images. No Reference Metrics. І почнемо власне з брізка. Що в нас значить під No Reference? У нас немає оригінального зображення, на яке ми маємо орієнтуватися по якості. В якості орієнтирів ми використовуємо або будовані фічі зображення, допустимо, можемо їх самі хандкодити, можемо нейронкою заганяти. І, в принципі, звичайно, це і все, яке використовується. Значить, почнемо ми з брізка. Це, по своїй суті, доволі простий алгоритм. Він, як бачите, по верхньому правому куті включає в себе доволі мало етапів. Ми екстрактимо natural scene statistics, тобто це банально певні статистичні значення, які має кожне зображення. Наприклад, для цього випадку вони використовували інтенсивність. Ось, тут пропущений момент. Ми не тільки їх екстрактуємо, ми їх перетворюємо. Це, власне, якраз знаходка брізк, оскільки NSS, вони і так використовувалися до цього, але брізк вирішили модифікувати цей пайплайн.
вони не просто їх екстрактять, вони ще їх перетворюють в MSCN коефіцієнти. Навіщо це вони перетворюють? Після перетворення таких коефіцієнтів наша інтенсивність перетворюється в освітленість. І вона якби охвачує більший діапазон зображення, грубо кажучи. Да? Воно якби пролягає вже, враховує більшу площадь. Далі до цього вони тут використовують, наприклад, щоправда, це залежить від реалізації до реалізації, але можна ще використовувати і значення з верхніх пікселів, з нижніх, там, з бокових, з діагональних, вже якби computational power дозволяють вам. Вот. Люди, які придумали Бріск, відштовхувалися від тієї теорії, що MSCN коефіцієнти, тобто, що, грубо кажучи, освітленість тих чи інших об'єктів, варіюється в залежності від того, яка модифікація зображення у нас накладена. І що, в принципі, раз таке діло, то можна обучити SVR-ку, яка буде предіктити скор цієї картинки, яка заходить, базуючись на цих самих коефіцієнтах. Як ми бачимо на верхньому лівому зображенні, графік такий гарний з поділу, це в нас одне зображення взяте, і по ньому разом з 5 модифікаціями і оригінальним зображенням виведені ці скори. І, як ви бачите, вони чітко між собою відрізняються. І це не було неочікувано, знову ж таки. Тобто ми бачимо, що білий шум, сам це голубий колір від самого верху, оригінальне зображення це червоне, він нижче від нього і так далі. Там і чпек to key compression, допустимо, у нас там чпек to key в якомусь моменті взагалі з тінями, з затіньоністю перетинається майже повністю. Відповідно, ми навіть візуально можемо помітити, що базуючись на цих оцінках можна було відсіяти і сказати, до якого типу дисторшена належить той чи інший об'єкт. Власне, з цим всім ділом, якщо обучити вже модель SVR-ку цю на цих скорах з MCSN, ми можемо вже предіктити надалі скори, і тут в нижньому лівому куті, я навів приклад, як це виглядає, це, допустимо, подається оригінальне зображення, яке отримує оцінку 26,8. Як ви пам'ятаєте, воно від нуля йде, тобто чим менший бал, тим краще. Хоча це мені не надто логічно, я б навпаки робив, але це не я робив, так що нормально. Чпек to key compression вже отримує 31 бал, якщо округляти. Heavy compression це вже 33, гаусовський шум вже 80 навіть отримав, медіан, блюр там 73. Тобто ми бачимо, що свою задачу не справляється, і якщо зображення має візуальні дефекти, воно їх відстрелює. Тобто важливо пам'ятати про те, що якщо цього візуального ефекта не було в тренінговому датасеті, ви з цим нічого не зробите і обучати потрібно наново. В нашому випадку так, наприклад, було, коли зображення були засвітлені. Ця модифікація доволі рідко попадалась, і через це потрібно було перевиначати модель, екстракти NSS-ки, і вже відносно цього виходити з фінальної моделі. Так, і переходимо до наступної нашої модельки. Це в нас іде Німа. Це вже, власне, сама по собі нейронка. Як ви можете додатися, я їх запихую всюди. І на цей раз ми запихнули їх в Image Quality Assurance. По своїй суті, це може бути звичайний класифікатор, VGG, або ABLNet і тому подібне, з трішки модифікованими вихідними слоями. Тобто там вирізається head, додається fully connected один, і він йде переход прямо на softmax. А з softmax береться банально мат-очікування відносно класів, які переводяться, грубо кажучи, в величини. Тобто у нас там оцінка йде від 0 до 10, 10 це ідеально. Примножається, сумується, примножається вероятності, сумується все, отримує мат-очікування. І це мат-очікування і є оцінкою, яка видається зображення. Прикольно тут сьогодні навіть два моменти, я дізнався про цю річ. Перше, що вхідний датасет, який використовувався для трейну, оригінально кропився до 236 на 236. 12 на 12 пікселів, і потім вже з цього зображення вирізалось 224. Це щоб не було перенавчання. Я просто з класифікацією працював не так багато,
і я, наприклад, не знав про цей трюк. Це допомагає запобігти перенавчанню, збільшуючи, по суті, датасет, в тебе рандомно кропиться зображення, притому кропиться в доволі незначному відрізку. Свого роду агментація, яка прямо вбудована. Вони використовували якраз таки, коли навчали модель. І другий момент, що оцінки, які вона, власне, збирається предіктити, можуть бути, так і це нейронка все-таки, вона не базується на захардкожених фічах. Часто вони можуть бути як технічні, так і естетичні. Я знаходив два варіанти цих моделей, тобто одні йдуть технічні, коли предіктять якраз таки розмиття зображення. От як тут я навів приклад, да? Коли у нас поступово чим більше блюру йде, тим все гіршим і гіршим стає оцінка наша. Там в скобочках дисперсія, відклонення стандарт величини, дисперсія, ну, так, вказана для того, щоб розуміти, наскільки колебається оцінка. Ось. А естетичні зображення, наприклад, вони, навіть, здається, вони в своєму пейпері, коли вони презентували цю модель, вказували, вони оригінально на них орієнтувалися. Це банально, там, якщо красивий, допустим, захід, то воно віддасть багато балів. Якщо це вивалений посеред дороги холодильник, розбитий вже чиюсь машиною і рядом друга аварія стоїть, бо та машина ще в когось стукнулась, воно дасть вже іншу оцінку цьому зображенню. Тобто, грубо кажучи, воно оцінює естетичність того чи іншого об'єкта. Власне, і німусом, до речі, також можна навчати. І, як я вже казав, як на мене, навіть треба. Оскільки автори в своєму пейпері заявляли, що вона чудово генералізується. Я зараз... Ой, мімо. Що тут зробиться з мишкою? Я для того, щоб показати, що це трошки самонадіяно. У нас тут є 3 зображення. Це різна продукція, так. І вона, значить, зображення модифіковані певним чином. Тобто тут ви бачите дуже сильно затемнене зображення, тут ви бачите дуже сильно засвітлене, а це, власне, оригінальне. Ось. І я використовую звичайні ваги, які, по суті, встроєні, тобто вони не перенавчалися, при цьому вони мають генералізуватися. Вони все сказалися. Але, якщо ми його запустимо, ну, перше ми бачимо, що воно стрілює доволі швидко, там 3 зображення за... Тут час не вводиться, але ви бачите, що не промікнули, грубо кажучи, миттєво. Тобто, я думаю, тут долі секунди на обробку зображення, що не може нарадувати, так як проганятися зображення будуть всі. От. І ми бачимо, що ми отримали наступні скори. Хочу замітити, що 101 зображення – це оригінальне, Images і Image – це вже модифіковані. І, як ми бачимо, максимальний бал отримали якраз таке оригінальне зображення. Тобто, в принципі, в модель достатньо генералізована, щоб сказати, що у нас там, допустимо, хоча б певні класи вже, певні оцінки співпадали хоча б по порядкам, але на практиці це все одно не дає використання їй, оскільки, як на скоро 5.08, 5.07, і при цьому Images 001 дуже сильно спотворене, і його на практиці для модельки подавати не варто. Ось, але модель, як я казав, можна вже навчати, я думаю, і варто навчати, але під конкретний продукт, під конкретні вже рішення, які будуть будуватися. В принципі, це все, що я хотів сьогодні сказати про Image Quality Assurance. Сподіваюся, що ви отримали якісь базові знання про те, як вникати це діло. Тут, насправді, ще дуже багато є в чому розбиратись. За ними кожен з цих алгоритмів, тим більше про Image Reference стоїть багато, скажімо так, математики, з якою можна ще погратися, понастраювати параметри і хоче з нею вже пробувати будувати під себе рішення. Ось. І сподіваюся, що в майбутньому вам це пригодиться. Так, у мене все.